А давайте так, ластівки чи ЗСУ? Давайте стоп, стоп, секундочку. Давайте, я кажу, ластівки ви шумите, потім кажу, ЗСУ ви шумите. Ластівки. Хорошо. Допоможе ЗСУ. Допоможе ЗСУ, давай, голоси. Ну, хоч орків збирай. Ей! Вийдуть я вивод, наче ми зморені. Хоче хвилиночку грай. Замлежу хвилиночку. Разом співай, хто знає слова, співай разом. І... Щоб ми ще раз максимально гучно поаплодували абсолютно усім учасникам сьогоднішнього концерту.